стосується вчорашнього випадку з «Альтфатером». Ну, моя позиція як прокурора, звичайно, є тільки в рамках закону. І я вважаю, що закон вчора був порушений, тому що ніхто не має права на вчинення таких дій. Це може, так, ну, це може комусь сподобатись, комусь не сподобатись, але є цивілізовані методи і законні вирішення таких спорів. Ось, за цим фактом органами внутрішніх справ вчора зареєстровано кримінальне провадження за статтею 296 частиною 2. І відповідним райвідділом буде проведено розслідування.